Ми сьогодні за літами, так, за літами. І в нас вже, в принципі, пройшов майже рік зі здачі останніх аналізів, то треба буде здати ще аналізи. Я вам випишу на понеділок направлення. Хорошо? Хорошо, так. Єдине, що хотіла вас попросити, можна, так як зима, добиратися важко дати на більше. Хорошо, да, запас ліків є, я вам можу спокійно на півроку дати. Це прийом Тамари Маркут, завідувачки поліклінічним відділенням Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Каже, від початку повномасштабного вторгнення через область прийшло більше 220 осіб з діагнозом ВІЛ-СНІД. Залишилося 64, які отримують пожиттєву терапію. Пацієнти, які внутрішньо переміщені особи, переважно звертаються для отримання антиретровірусних препаратів або для отримання довідок. Який момент з'явився новий – це пацієнти, в основному чоловічої статі, беруть довідки для пред'явлення військкоматів. Директор обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олександр Касендрук розповідає, всього в області на обліку з ВІЛ-СНІД перебуває 2369 осіб. Коли війна вдарила по східних територіях, а східні території і південні в нас більш інфіковані населення, чим на інших територіях, ми мали практично критичну ситуацію з забезпеченням ліками. Критичну. Але за декілька місяців все врегулювалось. Потім є ще одна форма, яку організувала держава, це можливість передати лікарські засоби з територій, які покидає населення, передати їх нашій території. Щодо диспансерного нагляду, тут є певні проблеми, безумовно, тому що в нас обмежені штати, обмежені ресурси діяльності лабораторії, але на даному етапі ще поки що нам цих ресурсів достатньо. У центрі СНІДу є стаціонарне відділення паліативної допомоги, каже Олександр Касендрук. Підрозділ, який лікує ВІЛ-інфікованих з супутніми хворобами. Ці хвороби є вкрай важкими. Лікування довготривале, на жаль, не завжди успішне. От в нас на сьогоднішній день вже померла 36-та особа за цей рік. Це дуже для мене так негативна справа, тому що помирають люди працездатного віку, молоді, які залишають дітей. Ну, погано все. І причина цьому одна. Не звертання в лікувальний заклад, пізня діагностика. Олександр Касендрук каже, що пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-СНІД можна у кожному лікувальному закладі по програмі НСЗУ і у центрі СНІДу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.